Доброго дня, мене звати Сергій із компанії «Електромотор». Зараз хочу представити вашій увазі кутову шліфмашину від компанії «Robert Bosch Україна» моделі PWS700-125. Компанія «Електромотор». Поставляється вона у картонній коробці, майже як більшість кутових шліфмашин даного розміру. І з назви ви вже можете, скажімо так, зволікти те, що потужність її становить 700 Вт, диск, з яким працює 125. Ось, усередині в нас знаходиться якась рекламна продукція від Bosch, доволі немаленька інструкція по експлуатації. І ось, власне, наша кутова шліфмашина. Ну, комплект більш стандартний, це дві шайби. Це вже зажимає відповідно ваш диск. Бічна рукоятка, яку можна встановити зліва або справа, в залежності людина лівша чи правша. І ключ для зажимання, віджимання вашого диску. Ось. Для штопоріння диску зверху знаходиться зручна кнопка, щоб його відкрутити. Лиття доволі непогано виконано. Вже стоїть підшипник, на що вони звертають увагу. Удосконалений. Ось. І вже, скажімо так, для регулювання кожуха вже всі потрішки відмовляються від регулювання викруткою. Тобто швидке регулювання. Тут, якщо придивитися, є три зуба. І на кожусі є також зазубрений, безпосередньо за допомогою якого здійснюється регулювання. Оберти 11 тисяч. Так, взагалі, це стандартна добротна болгарка. Зручно лежить у руці. Ось, за додатковою інформацією звертайтеся в компанію «Електромотор». Ціни на сайті для ознайомлення. Під час замовлення уточняйте вашу персональну скидку. Завжди переб'ємо усіх конкурентів по ціні і з пустими руками від нас не підете.